Якщо голова болить на погоду, Фармадол прийде на допомогу. Фармадол – таблетки від головного болю. Reciclando. Vamos a reciclarla. Переробка відходів. Гучно викрикує цей іспанець та спускає зі скелі свій старий холодильник. Автору відео та його товаришу це видається смішним. Та поліція з міста Альмерія гумору не оцінила. І друзям, які з таким завзяттям спускали холодильник, тепер вже не так швидко і весело. Довелося витягати його нагору. А щоб відбити бажання таких забавок надалі, герой відео заплатить штраф у 45 тисяч євро. На секундочку, це більше 1 мільйона гривень. До речі, через день поліцейські виявили ще одне відео. Припускають, автори ті самі. У ролику хлопці спускають згори вже пральну машину. Зараз іспанці проводять розслідування, щоб вирішити, що ж робити з цими новоспеченими горе-чемпіонами з викидання техніки. Dios.